Унікальну китайську імператорську колекцію покажуть в палаці Бондінеллі. Це речі, якими користувався імператор династії Цін. Це інкрустовані бурштином, малахітом, лазуритом, срібні пагоди, сагайдаки для стріл, статуетки, кинджали. Кинджал церемоніальний, величезні ножни, прикрашено все півдрогоцінними каміннями, а ніж сам невеличкий. Відрізали пуповину. Коли імператор народжувався, відрізали пуповину. Це речі, що насправді датовані кінцем 19-го, початком 20-го століть, але творені на взірець прадавніх. Як, до прикладу, ці чаші для вина на взірець тих, з яких частувалися ще у династії Джоу, а це за тисячоліття до народження Христа. Тут представлені статуетки, це і підсвічники зі срібла. Зверніть увагу, кожна річ, кожна статуетка складається з багатьох зйомних частин. Кожна була виліта окремо і гравірована окремо. Всі вони, от ці слоник, наприклад, він є розбірний повністю. Ось, щоб його чистити, мити. Всі ці скарби – власність останнього імператора династії Цін, а саме Айсіну Гіоро Пуї. Їхній шлях до України почався у 1945 році – зненацька. Квантунська дивізія була розгромлена, і останній імператор Пуї потрапив до полону, до радянських військ. І повністю його двір був заарештований і перевезений в систему ГУЛАГ. Імператор опинився в Хабарівську, жив і в Читі. Туди й вивіз зі собою величезну кількість золотих і срібних дорогоцінностей. Частину речей, щоправда, передав Мао Цзедуну, а решту хотів віддати Сталіну, аби той за виручення за них кошти відбудував Хабарівськ. Та не судилось. Ця колекція, цілком можлива, інквідістами була схована. І до Сталіна вона не потрапила. Вона була схована і в 40-ві роки була перевезена на Україну. На диво, колекцію, а це 116 одиниць, вдалося зібрати знову, викуповуючи цінності вже в комісійних магазинах Львова. Скарби династії Цін тепер власність музею Платар. Ці цінності з клеймами та вензелями Манджурської династії можна буде оглянути до травня наступного року. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, Західнет новини.